Вітаю вас на каналі. Ціни на ринку в Великих Копанях 17 травня. Буряк червоний старий – від 4 до 5 гривень. Буряк молодий – 38-40 гривня за кілограм. Пекінська капуста – від 8 до 9 гривень. Кукурудза – 18 гривень за кілограм. Цибуля червона – 5 гривень. Картопля молода – від 22 до 26 гривня за кілограм. Картопля тірас – від 40 до 45 гривень. Цибуля перо – від 40 до 55 гривня за кілограм. Цибуля молода – від 11 до 35 гривень. Помідори розові – від 40 до 45 гривень. Помідори червоні – від 28 до 35 гривня за кілограм. Кабачки молоді – від 5 до 8 гривень. Цибуля молода з пером – від 20 до 23 гривень. Цибуля порей – від 55 до 65 гривня за кілограм. Шпінат – від 50 до 60 гривень. Кріпець – від 35 до 40 гривня за кілограм. М'ята – 60 гривень. Петрушка – від 50 до 60 гривень. Полуниця – від 105 до 130 гривень за кілограм. Груша – від 30 до 35 гривень. Капуста молода – від 8 до 9 гривень. Часник – від 25 до 40 гривень за кілограм. Брокколі – від 50 до 60 гривень. Яблука – від 9 до 15 гривень за кілограм. Цвітна капуста – від 40 до 45 гривень. Редиска – від 6 до 8 гривень. Огірок – від 17 до 20 гривень. Спаржа – 150 гривень за кілограм. Капуста стара – 8 гривень. Морква стара – від 5 до 8 гривень за кілограм. Селера – від 10 до 12 гривень. Морква молода – від 25 до 40 гривень. Всім дякую за перегляд. Гарного дня і залишайтесь здорові!